Ты шо, учу я запах шашлыка, да? Вон, дивись, шашлык, бач? Ты би. Шо там, яма, да? Чем надо копать? Ковшом? Ну шо ты, Гаррі Поттер, де був? Нихуя себе, ты по-новому, уже по весенним. Ебать, тапки нові, да? Иваныч, красавец мужчина. Кто тебе носки купил в нові? Драні. Хорошие носки? А в тебе какие были? Драні. Драні, да? Иди поближе, что ты там как сирота. Блин, друг, нема. О, попозже куплю тоді дам. Ебать, ноги піддалі, да? А шо ж ти з шапку нормально одень? Літає. Злітає? Куда ти це пиздуєш? Генк, куди пиздуєш? Чого ти не бритий, Гарик? Ой, завтра. Завтра? Субота, дай якраз, побрийся. Ні, друг, нема кури, чесно, закончилось. Приходь на шашлик попозже. Що ти, їси щось, да? Вже ти по-весеннему, да? А шапку що весенню не одів? Що ти? Що на роботі не був сьогодні? Завтра буду. Завтра субота. Сьогодні гроші давали. Дивись, скільки є. Шо, дивись, денег скільки, йоп. Дивись, не знаю, ну покажи купюри. П'ятисоточка, да? Давай йти теж. Давай, давай, потом тобі. Хороші гроші. А чого ж ти не хочеш робити, Генка? Та ти такий роботяк ковшом или краном, да? Скати нужні, дивись, безплатно. Бери на велик собі пару штук. Так і, ой, для мене чого там. Де закрили? Стоїка нема. Кого закрили? Стоїка нема. А що, кафе всі позакривали вже, да? Коронавірус. Стоїки. У Журавушки? Тут немає стоїки. У Насті? А, нема. А що? Нема. У я себе. Пизда, да? Стоїки нема. Нельзя ж, да? А що, вірус ходить в Україні? Вірус ходить, да, у нас? Та ти самий главний вірус, Іванич.